Всім привіт! Сьогодні у нас буде супер-мега-розпаковка. Тут лише три посилочки, але вони дуже цікаві. Побачите. Почнемо з найменшої. В мене новий ножичок. Тут у нас три срібні монетки. Перша – совка розкішна. Це у нас монета 2020 року з серії «Флора і фауна». Далі у нас монета 24-ті зимові Олімпійські ігри. Це у нас 2022 рік, серія монет «Спорт». І третя – це у нас решетилівське килимарство. 2021 рік, серія монет «Українська спадщина». Так, далі переходимо до великого пакуночка. Мабуть, ви вже здогадались, що це покупки у день великого розпродажу срібних монет в НБУ 26 червня. Оце в нас тут скарб. Скільки тут? 9, 10, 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
п'ять, дев'ять, десять. Десять монет? Перша – це зимові Олімпійські ігри 2018 року. Голограмка на полу міст Смолоскипів. Дуже красива монета. Так, дивимось далі. Що це у нас? Це у нас замок Паланок, 2019 рік. Серія монет «Пам'ятки архітектури». Наступна. Наступна у нас вепр. Вона має бути з позолотою. Ось він, золотий кабанчик. Це серія монет «Фауна в пам'ятках культури України», 2018 рік. Так, наступна. Це у нас монета, присвячена до 80-річчя трагедії в Бабиному Яру. Така матова монета. Огляд на цю монету в Нейзельбері в мене вже є на каналі. Наступна. Ой, це моя улюблена монета 2022 року, надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС. З голографічним зображенням України дуже красива. Огляд на неї в мене вже є, посилання буде в описі до відео. Наступна монета – це калина. Ой, у лузі червона калина. Теж симпатична і символічна монета. Огляд на неї також вже є в мене на каналі. Щось ЄС у нас закрилось. Так, далі у нас монетка Баран. Це теж серія монет «Флора в пам'ятках культури України». Срібло з позолотою. 2019 рік. Далі у нас щось величеньке.
Ух, це у нас Сильмар Ірмологіон. Духовна спадщина 2020 рік. Так, огляд на неї зробимо пізніше. Наступна теж щось велике. Це у нас Леся Українка. Монета присвячена до її 150-річчя. 2021 рік. І остання з цієї посилки, але не остання на сьогодні. Це у нас сад божественних пісень. Монета присвячена до 300-річчя Григорія Сковороди. Чудова монета з позолотою. Переходимо до наступної посилочки. Теж великий пакунок. Зараз побачимо, що тут у нас. Так, тут у нас два пакуночка поменше. Почнемо з меншого. Тут у нас дві монети. Перша у нас – це ЄС, монетка з голограмою. Ось сюди її поставимо. І друга – це Григорій Сковорода, сад божественних пісень. Та-да-да-дам! І останній пакуночок. Ось такий великий пакунок. І тут у нас одна монетка. Якщо вже здогадались, що тут за монетка, напишіть в коментарях. Обережно розкриваємо, щоб не пошкодити сам футляр. Ух, який величезний футляр. Один куточок пошкоджений. Шкода. Цікаво, це Укрпошта чи такий відправили? Ну, відкриваємо. От і сама монета. Вона була випущена на честь надання Томосу про автокефалію Православної Церкви України у 2019 році. Яка вона величезна. Це у нас пів кіло срібла і трошки золота на позолоті. В порівнянні з іншими монетами вона просто монстр. На даний момент це найдорожча монета в моїй колекції. От і все на сьогодні. Огляди на всі монети буду поступово викладати на своєму каналі, тож слідкуйте за відео. Дякую за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Напишіть в коментарях, яка з цих монет вам найбільше сподобалась. Моя улюблена – це надання статусу кандидата в ЄС.